Втікали від поліцейських та знімали це на відео. Чергових порушників правил дорожнього руху затримали прикарпатські правоохоронці. Компанію молодих людей по Яремчі возив нетверезий 18-річний водій. Чим закінчилася автопригода, наша Ольга Бабенко розкаже. На підпитку та без водійського посвідчення. Так, 18-річний водій возив своїх друзів дорогами курортного Яремча. Хлопець порушував правила дорожнього руху. Через це його й затримали правоохоронці. Водій автомобіля перетнув суцільну лінію дорожньої розмітки та наражав на небезпеку інших учасників дорожнього руху. На законну вимогу працівників поліції керманич не зупинився. Водій їхав без водійського посвідчення, правоохоронці його перевірили на стан сп'яніння, виявили 2,03 проміли алкоголю в крові. Як їхали, хлопці знімали на відео та викладали у соцмережі. За лічені години після затримання молоді люди публічно вибачилися. Хочу вибачитися перед поліцією міста Яремча від імені нас усіх за наші правопорушення. Нам дуже неприємно, що ми завдали неприємності поліцейським і жителям міста Яремча. Ми дуже жалкуємо про складені на керманича автівки правоохоронці склали одразу два адміністративні матеріали. За їзду без водійського посвідчення та ще й у стані алкогольного сп'яніння хлопцю доведеться заплатити штраф – щонайменше 17 тисяч гривень та позбутися права кермувати на один рік.